відбулись дебати Харріс і Трампа. В українців різні відчуття, але є одне. Українці не хочуть вірити нікому. Ні Трампу, ні Харріс. Але давайте розберемо хоча б основні тези. Їх буде мало, а потім ми зробимо кілька висновків. І так, Дональд Трамп. Ми будемо говорити про те, що ці люди говорили про Україну. Бо все інше, що всередині Сполучених Штатів і інших країн, нам менш цікаво на даному етапі. І так, Дональд Трамп. Я хочу, щоб війна закінчилась. Це Трамп відповідає на питання, чи хоче він, щоб Україна виграла війну. Відповідь – я хочу, щоб війна зупинилась. Як на мене, чесна і відверта відповідь. Наступне. В національних інтересах США, щоб війна припинилась. Так, Дональд Трамп пояснює, чому він цього хоче. Ми з вами не одного разу на каналах розбирали, чому для Сполучених Штатів Америки це теж може бути вигідно. І Харріс, да й Джо Байден, можливо, не до кінця бачать ті загрози, які є для Сполучених Штатів Америки. Адже Російська Федерація, користуючись війною в Україні, а також санкціями, які на неї накладені, об'єднала навколо себе досить багато країн, які не надто лояльні до Сполучених Штатів Америки. Чи розуміє це Джо і Гарріс? Велике питання. Я зупиню цю війну ще до того, як стану президентом. Це також заява Дональда Трампа. Ми її з вами чули не одного разу. Ми до неї доволі скептично відносимось, тому що нам вже колись зупинку війни обіцяли. Ми повернемося ще до обіцянки, але давайте розберемо наступні питання. Гарріс. І так, перше, це Трамп просто здасть Україну. Якби він був президентом, Путін зараз сидів би в Києві. Ну, це, знаєте, схожа така маніпулятивна заява, схожа на маніпулятивну. Якби, як коли щось станеться, то от воно. Це все умовні речення, які до об'єктивності не мають ніякого значення. Ви скажете, ну так і заява Трампа про те, що коли він стане, він зупинить війну, також не мають до об'єктивності відношення. Я з вами згоден. Давайте розберемо далі, що ще Гарріс говорить. Україна має право захищатися, і завдяки підтримці США та союзників вона продовжить протистояти російським військам та надавати відсіч. Тобто, якщо Трамп говорить, що війна в Україні невигідна Сполученим Штатам Америки, і він спробує її завершити, я нагадаю, що Дональд Трамп не балотується перед українцями. Він балотується перед громадянами, підданими громадянами Сполучених Штатів Америки. Він не балотується перед нами. І робити тези, які подобаються українцям, йому немає сенсу. Бо деякі громадяни почали писати про те, що ой, та він скаже все, що завгодно. Він не балотується перед нами. Це не стадіон 2019 року, де українцям можна було нарозповідати всякого. І українці проголосували саме за мир, за зупинку війни. Трамп апелює до американських виборців і до колегії виборщиків. І говорить про те, що війна в Україні шкодить інтересам Сполучених Штатів Америки. Гарріс стверджує, що не шкодить. І відтак війна в Україні буде продовжуватись. І Гарріс буде допомагати Україні. І ще одна заява – це завдяки нашим ракетам та обладнанню Україна досі існує і захищає себе. В 2013 році Україна теж існувала і не завдяки Сполученим Штатам Америки. Просто Україна існувала. І ми з вами жили, розвивались, будували щось правильно, щось неправильно, але війни не було. Далі стались події, в яких, на мій погляд, безпосередню участь взяли всі країни, які хотіли і бачили певний свій інтерес в тому, що відбувалось далі. Це і Російська Федерація, це і Сполучені Штати Америки, я підозрюю, що деякі інші країни також
намагались цю карту розіграти. Як у них воно вийшло, нам невідомо, чи отримали вони те, що вони планували, але очевидно інше. Очевидно те, що ми отримали, не те, що ми хотіли. І це важливо. А тепер у мене до вас запитання. Кого б ви підтримали, якби ваш голос враховували? Я таке голосування поставив у себе на каналі, і там голоси розподілились так: 77 за Трампа і 23 за Гарріс. Я не претендую на соціологічну вибірку. Я розумію, що читачі мого каналу, напевне, більше за зупинку війни, за мир, ніж за війну до останнього українця. Але питання до вас. А кого ви готові підтримати? З очевидністю розуміючи, що це лише передвиборчі заяви. Людину, яка говорить, що війна в Україні не в інтересах Сполучених Штатів Америки, і він обіцяє, що буде щось робити, щоб її завершити, чи одразу за людину, яка говорить про те, що війна буде продовжуватись, і Україна живе завдяки в тому числі і Сполученим Штатам Америки. Війна, яку ми зараз переживаємо, дійсно змушує погодитись з логікою Харріс. Бо якщо зараз Америка б зупинила фінансування і допомогу, то, імовірно, з великою долею імовірності Російська Федерація прискорила б наступ і збільшувала б тимчасово окуповані території. Це правда. Це правда, яку ми не можемо ігнорувати. Але питання в тому, а які перспективи ведення війни? Які перспективи? І як довго ми можемо відбиватися? Можливо, варто довіритись людині, яка говорить, що це не в інтересах Сполучених Штатів Америки, і як мінімум він спробує це зупинити. Ви помітили, що наші чиновники вже не вживають слово «кордони 91-го року». Вони кажуть «незалежність», «суверенність» і «територіальна цілісність». А ось про кордони 91-го року якось все менше і менше цих слів. Чому вони не вживають ці слова? Адже ми розуміємо, що Україна повинна повернути собі території, і Україна має не забувати про ці території. Вони тільки тимчасово окуповані. Справа в тому, що ця дискусія, вона все більше і більше злить людей. Люди розуміють, що цілі і засоби для досягнення цих цілей не збігаються. І постановка недосяжної цілі в конкретний момент призводить просто до розчарування і розуміння того, що той, хто тобою керує, не до кінця об'єктивно сприймає ситуацію, в якій ми перебуваємо. Вибір не за нами. Вибір в даному випадку не за нами. Ми знову опиняємось в ситуації, коли ми будемо заручниками інших держав, інших думок, інших лідерів. Але Україна, як країна з великим населенням, з великою територією, як країна, яка довела, що вона може чинити спротив, і для цього використовуються всі ресурси, в тому числі і жертви людей, я думаю, що Україна, лідери країни, повинні з того, що станеться в Сполучених Штатах Америки, зробити все можливе для того, щоб війна в Україні зупинилась. Не знаю, скільки в нашій країні залишилось людей, і чи є такі люди, які вважають, що продовження війни в національних інтересах України. Адже щодня збільшується кількість жертв. Тільки за останній місяць, приводили статистику, там місяць чи два, загинуло біля 200 цивільних, а скільки військових, тільки Бог знає. Нам це ніколи не скажуть. Ну, як мінімум, не при цій владі. Не забувайте підписуватись. Тема складна, потребує осмислення. Але
На жаль, ми мусимо розбиратись в питаннях навіть міжнародної політики.